Отже, шановні колеги, починаємо нашу лекцію, наше заняття. Насамперед структуруємо доповідь. От дивіться, у нас фактично є дві проблеми. Це лікування ХСН, яка виникає внаслідок інфаркту міокарда перенесеного. І друге – це стенокардія, на яку можуть страждати пацієнти з ішемічною хворобою серця, які мають серцеву недостатність. Тобто, от такі дві речі. Починаємо з першого, так би мовити, пункту. Тобто, це весь загал пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарду, він, власне, стає причиною, основною причиною серцевої недостатності. Ну, давайте подивимося от на цей ліву частину слайда. Це дані славного, доволі відомого фремінгемського дослідження. Це, я нагадаю, що 48-го року є таке місто Фремінгем, так, де значить, з того часу спостерігається ця популяція цих людей, які живуть в цьому місті. І тут абсолютно цікаві дані епідеміологічні щодо епідеміології серцево-судинних захворювань і їх ускладнень і так далі. І дивіться, виявлені за даними фремінгемського дослідження, в свій час дуже добре відомі дані, виявлені основні популяційні фактори ризику розвитку СН. Так? Тобто тут лідирує з великим відривом саме інфаркт міокарда. Він десь приблизно у 6 разів збільшує ризик виникнення серцевої недостатності. І він попереду таких чинників, як вади серця, гіпертрофія лівошлуночка, значить, діабет, і сам по собі синдром стенокардії без інфаркту міокарда. І важливо розуміти, що якщо пацієнт переносить інфаркт міокарда, то впродовж перших 30 діб, за різними даними, десь приблизно 15% пацієнтів вже в них розвивається серцева недостатність. І, на жаль, через 1-2 роки цей синдром виникає, вже фіксується, діагностується до 30% відсотках випадків. Ну, тут така дуже відома схема, це ремодулювання лівошлуночка після гострого інфаркту міокарда, тобто початок інфаркту, розповсюдження зони цього інфаркту. От, і це вже називається ремоделювання, тому що це дуже широке поняття. Ну, насамперед, з точки зору макрознак ремоделювання, то це збільшення порожнин, зниження скоротливості і зміна геометрії лівошлуночка, він десь від такої еліпсоподібної форми десь починає наближатися до сферичної. Чим сильніша дилатація, чим більш виражена, тим ми маємо більш таку сферичну форму, і це цьому акомпонує, звичайно, зниження скоротливої здатності. Ну, і це основний, ми знаємо, значить, такий показник – це фракція викиди лівошлуночка, добре всім відомий. От він тут знижується. Тут дуже цікаві дані, якісь свої часи, класичні дані, дуже давно були отримані, але їх ніхто не відміняв, так, саме так відбувається. Чим більше ремодулювання лівошлуночка, чим більше збільшуються опорожнини, відповідно знижується скоротлива функція, систолічна функція лівошлуночка, тим коротше життя пацієнтів. Ви бачите тут цю залежність і на лівій частині слайда, і на правій частині слайда. І тепер давайте, власне, перейдемо до лікування. Як правило, інфаркт міокарда, коли ми говоримо про серцеву недостатність після інфаркту міокарда, то це фенотип. Ми знаємо, що є кілька фенотипів. Це серцева недостатність, перший фенотип зі зниженою фракцією, другий базовий фенотип – це серцева недостатність з помірно зниженою фракцією викиду 41-49.
відсотків фракція, і 50 і більше – це особливий фенотип серцевої недостатності, значить, де фракція викиду є 50 і більше, і тим не менше – це типова серцева недостатність. Але коли пацієнт переносить міокарда, то внаслідок того, що випадає певна, інколи доволі значна частина міокарда, який скорочується, ми маємо справу з саме фенотипами зі зниженою фракцією. І зараз, якщо зараз згадати рекомендації наші національні, європейські, американські, там всюди абсолютно ідентичний підхід. Це так звана чотирикомпонентна терапія і діуретик, петльовий діуретик, як базовий, там, де це потрібно. Як симптоматичний засіб для контролювання волімічного стану. Тобто, якщо потрібно, то певну підтримуючу дозу діуретика ми маємо такому пацієнту призначення. Отже, чотири компоненти. Він нагадає, що вони складаються з інгібітора ренін-ангіотензинової системи, тобто або інгібітора АПФ, або сакубітрил валсартану, або сартану. Так, ми знаємо, що спілосартан він преферентний, він кращий, ніж довше життя на ньому і краща якість, ніж на інгібіторах, хоча самі інгібітори теж показують порівняно з плацебо прекрасні результати. Далі другий стовп, так би мовити, це бета-блокатор. Третій стовп – це інгібітор, тобто це антагоніст міралкортикоїдних рецепторів, колись їх називали рецептор альдостерону, антагоністи рецептора альдостерону, і інгібітор натрій-залежного котранспортеру глюкози. От чотири компоненти кожної з цієї групи пацієнт має обов'язково отримувати, якщо немає якихось особливих певних протипоказів для якогось з них. Прошу звернути увагу, що рівень рекомендованості – це один, найвищий. Тобто це обов'язкове лікування, стандартне лікування. Давайте будемо послідовно дивитися, як, власне, відбувається це з пацієнтами, в якого серцева недостатність виникає після інфаркту міокарда. Отже, інгібітори ренін-ангіотензинової системи. Ну, от перший слайд, дивіться. Давайте розділимо виклад матеріалу у цій частині тут по цій стандартній терапії СН зі зниженою фракцією. Так, структуруємо на два кластери, дві категорії пацієнтів. Це перший, це підхід, коли виявляється у перші дні інфаркту міокарда, за даними ехокардіографічного дослідження, знижена фракція, і пацієнту, відповідно, починають реалізовувати цей вже підхід. Інша історія, коли ми стикаємося з пацієнтом, якого вже відбувся інфаркт міокарда, пройшов гострий період, і це пацієнт з постінфарктним кардіосклерозом. Тобто, давайте, ліва частина слайда. Це приклад призначення інгібіторів АПФ вже в гострому періоді. Да? Починаючи з третього дня інфаркту міокарда у таблетованій формі. Значить, це дослідження SAFE з каптоприлом, з фракцією викиду пацієнти 40 і менше. І от якщо їх починати з гострого періоду, ви бачите, що приблизно 20% зниження ризику смерті від будь-якої причини, тобто взагалі дуже чудовий такий результат. Такі самі результати отримані у, скажімо, дослідженні з раміприлом, значить, AIR і так далі. Тобто це не підлягає жодного сумніву, цей підхід, і зараз він закріплений відповідно рекомендаціях. Але якщо ми маємо справу з хронічною серцевою недостатністю, з постінфарктним кардіосклерозом в тому числі, то тут теж результати прекрасні, теж приблизно таке зниження смертності, і тут абсолютно жодних відмінностей немає щодо ефекту цих препаратів. Ми їх даємо як починаючи з фази гострого інфаркту, так і якщо ви маєте, зустріли пацієнта, та вже з постінфарктним кардіосклерозом, обов'язково маєте призначити йому інгібітор АПФ. А якщо можливо, то краще сакубітрил валсартан. Тепер, і до речі, я хочу сказати, що серед інгібіторів АПФ є інгібітор АПФ, який взагалі раміприл – це такий референтний взагалі такий препарат для постінфарктних пацієнтів з серцевою недостатністю, оскільки в свій час дослідження ЕР були показані чудові результати. Я вже про це говорив побіжно. От. Але є препарат, якому ми дуже недостатньо абсолютно в полі нашої уваги знаходиться. Він називається зофеноприл, молекула називається. Ну, у нас є Зокардіс, це єдиний
людина торгова назва в нашій країні. Так от він продемонстрував абсолютно чітку перевагу над раміприлом, тобто референтним препаратом, щодо виживання пацієнтів з дисфункцією лівого шлунчика після острого інфаркту 30% впродовж першого року. Зверніть на це увагу. Ну і, до речі, що дуже важливо, унікальне дослідження, спостереження 9 років після цього, таких пацієнтів у двох тих співставних групах, знову показала отаку перевагу раміприлу, вона була приблизно лишалася такою, тобто 35%, ця різниця була через 9 років. Тобто результати абсолютно такі фантастичні, тому ми його, цей Зокардіс, давайте не забувати, це дуже цікавий препарат, який будемо давати набувати клінічного досвіду. Тепер далі, сартани. Ну, сартани коли? Ми знаємо, що сартани приймаються тоді, коли не переноситься інгібітор АПФ внаслідок ангіоневротичного набряку або кашлю. Ну, а в свій час вирішили з'ясувати, можливо, він буде краще, сартан, ну, вибрали вальсартан, валсартан буде краще при гострому, починати з гострого інфаркту міокарду порівняно з інгібітором БПФ. Зробили відповідне, дуже велике, ви бачите, майже 15 тисяч пацієнтів дослідження. Вказали, що жодної різниці немає, ну, жодного прориву тут не сталося. Більше того, і комбінація, комбінування цих і валсартана, і каптопріла не давало, абсолютно нічого не давало з точки зору, жодна не мала гілочка переваги. От. Але було більше побічної дії в вигляді гіпотензії і гіперкалімії саме у комбінованій групі. Тому ми що можемо сказати, що якщо внаслідок ангіоневротичного набряку, алергія або кашель, пацієнт не приймає, не може приймати в гострий період інфаркту міокарду, йому не можна ініціювати інгібітор АПФ, то починаємо сартан. Ну, сартан, якщо дуже так строго, суворо підходити до вже до доказової бази. І хай він лікується. Далі, тепер у нас є сахарил-валсартан. Якщо звернутися до правої частини слайду, то хронічна СН, в тому числі пацієнти, широкий загал пацієнтів, який домінує у цій групі з постінфарктним кардіосклерозом, ми бачимо, що він є, має дуже чітку перевагу над енелаприлом, не над плацебо, я прошу звернути увагу, а над енелаприлом, навіть у цільовій дозі 20-20% зниження смертності серцево-судинної і госпіталізації. От, він має перевагу над енелаприлом, тобто теж таким класичним інгібітором АПФ, титрованим до цільової дози. Тобто результат дуже потужний. От, але що дуже цікаво, що якщо починати давати порівняно з тим же іншим таким референтним інгібітором АПФ для таких пацієнтів раміприлом у гострій фазі інфаркту міокарда починати з пілосартан, то там, ну, була певна тенденція до покращення прогнозу з все ж таки на пілосартані, але він не сягнув достовірної статистичної достовірності. І саме тому ми не можемо казати про перевагу сахвірілосартану у перевагу такого підходу, коли сахвірілосартан починає призначатися саме у гострому періоді, чи починаючи з гострого періоду інфаркту міокарда. Недостатньо доказів, тому ми продовжуємо лікувати пацієнтів з гострим інфарктом міокарда інгібітором АПФ, тому що це все ж таки не дешевший підхід. От, і жодних підстав немає заміняти. Але потім, коли вже пацієнт пішов в хронічну фазу і в нього зберігається знижена фракція лівого шлунчика, то треба обов'язково, в принципі, намагатися замінити його на сахарил-валсартан, і саме так, тому що саме так підказує нам доказова база. Тепер давайте перейдемо до бета-блокаторів. Ну, до бета-блокаторів донедавна ми мали тільки єдине дослідження, класичне, таке велике, серйозне дослідження, Капрікорн, яке показало в свій час, що якщо це давнє дослідження, що якщо давати бета-блокатор у пацієнтам з фракцією викиду 40 і менше в гострий період інфаркту міокарда, починати, а потім лікувати, ви бачите, 2,5 до більше 2 років середній період спостереження, от, то порівняно з плацебо, тобто не даванням цього карвіділолу, ми маємо на 23% нижче, менше кількість смертельних виходів, а серед тих пацієнтів, які вижили, на 41%, там, можу додати, знижився ризик реінфаркту. Да, реінфаркту. І, власне, це був до останнього часу єдиний бета-блокатор, який мав такі докази. Так? От, ну, але от останній час увага
дослідників зміщується в тому числі і до такого іншого бета-блокатора з вазодилатуючою такою дією. Це також з вазодилатуючою дією, але з іншим механізмом. Це небівололу. І це невелике відносно дослідження, але воно таке доволі цікаве. Тому що коли порівняли, таке, значить, нещодавно це було отримані ці дані відносно, в 2016 році. Значить, там небіволол порівнює три бета-блокатори. Тобто небіволол, цей самий карвідіолол і метопролол. Так? І фракція там взяли таку фракцію викиду, 45 і менше. І такий дуже новітній, дуже такий, знаєте, цікавий комбінований показник включали, тобто настання будь-якої події, ну, от ви бачите, що це, сліпа кінцева точка тут, серцево-судинна смерть, госпіталізація, реваскуляризація і так далі. Тобто це така дуже цікава точка, яка, власне, актуальна для пацієнта з такого профілю. З системним атеросклерозом, системною тяжкою атеросклеротичною хворобою, перенесеним інфарктом міокарда. Ну, і дисфункцією шлуночка. Ну, і бачимо, що небіволол все ж таки десь виграв, тому що він достовірно переважав метопролол, субцинат ретардований, тобто теж прекрасний бета-блокатор. І не отримав достовірної різниці між не отриманим між небівололом і карвідіололом, але виглядав він в принципі в абсолютних цифрах краще, ніж карвідіолол. Тобто я до чого? Я до того, що зараз актуалізувався саме актуалізувалася саме актуалізувалася увага до небівололу, в тому числі у таких пацієнтів і ішемічного, і взагалі з ішемічною хворобою, ССН, ішемічного генезу, зокрема. Далі, оце всі бета-блокатори, ми знаємо, бісопрол, карвідолол, ретардований сукцинат, CRXL, і небіволол. І це внизу, це доказова база, яка показує, що треба, що будь-який з цих препаратів можна давати при хронічній серцевій недостатності. Тобто тут показані ці всі, криві, для хронічних пацієнтів, тобто для таких пацієнтів, які отримали серцеву недостатність, і переважна кількість яких мала саме причиною постінфарктний кардіосклероз, знижену фракцію. Звернімося, якщо ми почали вже говорити про небіволол, то і він актуалізується зараз дедалі більше, то давайте подивимося останнє дослідження. Саме це останнє дослідження, це Seniors. Воно дуже цікаве тим, що обраний в якості, так би мовити, контингенту пацієнтів, це хронічні, вже хронічні пацієнти, значить, саме літні пацієнти, тобто вік 70 і більше. А ми добре знаємо, я вам скажу, що це дуже амбітне завдання було в свій час це дослідження Seniors запланувати, тому що ми знаємо, що чим старша людина, тим важче в них отримати якусь перевагу в лікуванні. Так? Це природня історія. І це така амбітна, тобто певний ризик, мабуть, був у тих людей, які планували це дослідження. От, і хочу сказати, що у пацієнтів із фракцією 35 і більше, якраз там поділили, десь навпіл пацієнти розподілилися, і з зовсім низькою фракцією, менше 35, і помірно зниженою фракцією викиду, переважно там якраз цей контингент був, то саме перевага була і там, і там. І там, і там, і це дуже важливо. Це не тільки у суто у зовсім низькій фракції, а і у пацієнтів з більшими величинами фракції викиду шлуночка, тому що там перевагу взагалі важче досягти, як правило. От, і за допомогою нейрогуморальних антагоністів. І це, бачите, це не білет, ну, не біволол, не білет, це, ну, звичайно, з оригінальним препаратом, тобто з небілетом проводилося дослідження, ми бачимо оцю перевагу. Тепер далі. І тут я хотів би розказати таку дуже цікаву, закцентувати вашу увагу на наступному. Шановні колеги, небіволол, чому він так працює і взагалі він має певні переваги у кардіоваскулярній медицині, як бета-блокатор? Ну, чому? Тому що він, за рахунок того, що він в ендотеліоцитах стимулює бета-3 рецептори, він бета-блокатор, ну, в основному селективний бета-1 потужний бета-блокатор, але він
стимулює бета, така дуже цікава історія, бета-3 рецептори в ендотелії. Тобто ми знаємо, ендотелій – це ендотеліоцити, вони вистилаються, одношаровий, один такий шар клітин, який вистилає абсолютно всю серцево-судинну трубку, починаючи від капілярів і закінчуючи аортою. Так, і от так він виглядає. Значить, і це колосальний орган загальною масою 1,5 кілограми, якщо його розкатати, так би мовити, як цей штрудель віденський, да, то він, його площа цього шару – це футбольне поле практично, або 6 тенісних кортів і 1 трильйон клітин. Можете собі уявити, що, який прогноз буде у пацієнта, як він погіршиться, якщо цей орган, який всюди, да, є в нашому організмі, хворий. А як правило, він хворий у пацієнтів з системним атеросклерозом. Щось треба робити, покращити цю функцію. Чому? Власне, він основна молекула, яку він продукує, він багато молекул дуже продукує, але така основна захисна щодо судин, і взагалі нашого серцево-судинного, і не тільки ментального, в тому числі, як виявилося тепер, здоров'я, це і оксид азоту. НО, тобто оксид азоту, його така відносно велика кількість, яка продукується ендотеліоцитами, саме цей ендотеліальний оксид азоту. Він чинить вазодилатацію, захищає інтиму від формування артеросклерочічної бляшки, ініціації цього формування бляшки. Він чинить, ну, звичайно, антипролеферативний ефект, антиагресивний і антизапальний ефект, тобто контролює запалення. Тобто це захист нашої серцево-судинної системи. Чим краще продукування, більше продукується ендотелієм оксиду азоту. І, на жаль, оксид азоту різко. От. І, відповідно, чим вища біодоступність, ну, чим краще біологічна функція ендотелію, це вже я вам сказав. І, на жаль, у пацієнтів з ішемічною хворобою серця і серцевою недостатністю, в тому і не тільки ішемічного генезу, це генерувальна здатність ендотелію генерувати оксид азоту, вона знижується. І не випадково, чим була гірша ендотелія, вазодилатуюча функція ендотелія, як такий класичний маркер, такий, да, його вивчення функції, класичний такий індикатор, то чим була гірша ендотеліальна функція, тим коротше життя пацієнтів. Ми бачимо, що пацієнти, які були співставні з усіма іншими показниками, в тому числі, до речі, величини фракції викиду і функціональному класі, у кого була гірша, природня його порушення функції ендотелія при даній хворобі, тим вони були, бачите, майже всі померли там, де була гірша, більше медіани, менше медіани ця здатність до збільшення діаметру судини в фазі реактивної гіперемії, то майже всі через 5 років померли, ну а там, де, краще була, там вони, бачите, їх ще 60% вижило. Це фантастична різниця. І тому все дуже інтелектуальне те, що всі ці підходи, які дозволяють нам покращити функцію ендотелію. Небівалол, тут ми бачимо порівняння з іншими бета-блокуючими препаратами, він саме за рахунок тієї такої дії, яку я говорив, здатність стимулювати ендотеліоцити, він, бачите, він дає у експерименті колосальне покращення концентрації біодоступності оксиду азоту. Це дуже важливо, але це гострий тест щоденний, а коли ми отримуємо цю пігулку, це вона тоді, цей ефект, він рівномірно розподіляється на впродовж доби. От. І не дивно, що то, якщо ми такі дані, коли Нібілет приймався у дослідженні, цьому ж самому дослідженні Сеньорс, де вдалося досягнути цільової дози, до речі, доволі, ну, скажімо так, не дуже складно саме от на білету, не з допомогою на білета досягти такої цільової дози, я по власному досвіду можу вам сказати. Тобто, власне, ця доза, важливо дуже до неї прагнути, тому що дивіться, наскільки покращилися всі показники кардіоваскулярного прогнозу і прогнозу серцевої недостатності, якщо ми лікувалися пацієнтів дослідження Сеньорс нібілетом у дозі 10 мг. Тепер антагоністи міралокортикоїдів
опіоїдних рецепторів. Ну, тут дуже все просто. Існує два дослідження, справа, зліва. Зліва дослідження, де починали буквально з перших днів інфаркту міокарда в стаціонарі давати еплеренон. Я показую еплеренон, тому що саме це він сучасний препарат, який варто застосовувати. То тут було чітко показано покращення прогнозу впродовж, бачу, 30 місяців криві, достовірно. Ну, і так само і при хронічній СМ, в тому числі постінфарктному кардіосклерозі, це більш пізнє дослідження, так само еплеренон у дозі 25-50 мг знижував цю комбіновану точку на 37%, і, до речі, і там дуже добре впливав на раптову серцеву смерть. Тобто ми обов'язково саме антагоніст АМР маємо застосовувати третій компонент у пацієнтів, незалежно можна призначати як при гострому періоді інфаркту, починаючи з гострого, так і якщо ви отримали такого, скажімо, пацієнта вже зниженою фракцією, а потім він прийшов до вас, уже будучи, маючи постінфарктний кардіосклероз. Тепер четвертий компонент – інгібітор НЗКД-Е2. Ну, насамперед, це дуже, ви знаєте, актуальна така історія, яка дуже-дуже зараз мусується, і абсолютно не дарма, тому що ці препарати покращують прогноз. Оце два дослідження з двома препаратами, які, власне, і є рекомендованими для лікування пацієнтів з СН зі зниженою фракцією. До речі, не тільки ці препарати можна давати в будь-якій фракції викиду з таким же самим результатом покращення прогнозу, і це їх відрізняє від інших. Ну, будемо говорити саме для пацієнтів з ПІКС, які мають знижену фракцію, тому що це є темою першої частини нашої зустрічі. Отже, два дослідження з ДАПА і ампагліфлозин, і там дуже подібний результат за первинною кінцевою точкою, тобто настання будь-якої з подій серцево-судинна смерть або погіршення СН, да, декомпенсація. 25% – це у пацієнтів, які вже отримали потрійну терапію нейрогуморальними антагоністами, тими трьома, про яких вже йшлося до цього. Тобто, прекрасно, це хронічні пацієнти. А тепер дуже цікаво, виникла ідея спробувати давати ці препарати, починаючи призначати їх взагалі пацієнтам з інфарктом міокарда, починаючи з гострої фази. І ну, чомусь думали, що результат має бути подібним до того, який спостерігається у пацієнтів з серцевою недостатністю і зниженою фракцією. Але вийшло дещо інакше. Ми маємо две дослідження зараз. ДАПА-МІ – це 23-й рік закінчення, і ЕМПА-МІ – 24-й рік. Він щойно, буквально нещодавно, у березні був на американській коледж кардіології, цій сесії науковій всесвітній. Його прилюднили. Значить, перший ДАПА абсолютно нічого не дали, але, ну і там дійсно заплановане дослідження так, що пацієнти були без історії, без клінічних ознак СН, але з гострим інфарктом. Тобто різні пацієнти без клінічних ознак СН у фазі гострого інфаркту міокарда, але з документованим гострим інфарктом. Починаємо з гострої фази, нічого не отримали, абсолютно жодних результатів позитивних. Емпагліфлозин. Там, де ще інший контингент пацієнтів, включалися у гострій фазі інфаркту міокарда ті люди, які мали ознаки легеневого застою або фракцію викиду 45 і менше. І от первинна точка, яка вивчалася в обох дослідженнях, тобто серцева смерть або госпіталізація з приводу СН, не була досягнута. Такий комбінований показник. От, але в МПМІ, в цьому справа, було достовірне зниження госпіталізації з приводу СН ну, на 23%. Тобто, але первинна не досягнута, тому формальне дослідження ну, неуспішне. І поки що не вистачає значить, підстав за канонами доказової медицини що в плані доцільності дійсно для того, аби було доведено доцільність призначення інгібітора НЗКТГ2 пацієнта після гострого інфаркту з дисфункцією лівого шлуночка. Це питання, зараз починається велика дискусія. Ну і наскільки це зниження госпіталізації за допомогою ентобагліфлозину може, ну, скажімо так, потягнути на те, щоб це оплачувалося страховими компаніями на заході для таких пацієнтів, де це проблема. Тепер далі, давайте тепер, якщо ми таку нашу всю аналітику дещо так підсумуємо,
то маємо наступне. Тобто інгібітори раз, безумовно, призначаємо в гострій хронічній фазі інфаркту міокарда, за винятком субклінічного сертана в гострій фазі, оскільки там бракує доказів, починаючи в гострій фазі. Далі. Бета-блокатори, можливо, з вазодилатуючими властивостями краще. Ну, ми бачимо карвадіолол, набівалол, так? Ми бачимо певні дані. Тільки АМР, тільки епліранон, тому що для постінфарктних пацієнтів з гострої фазі інфаркту, ну і так само і для хронічних пацієнтів, там набагато більше підстав призначати епліранон. Ну і для інгібітора НЦЕ бракує доказів саме у фазі гострого інфаркту, але, звичайно, можна і потрібно призначати пацієнтам зниженою фракцією, таких, яких інфаркт міокарда стався більше, ніж 30 днів тому. Ну, петлєвий дьор. Тепер далі. Тепер друга частина лекції, вона більш коротка, це зі стенокардією, шановні колеги. Що таке? Тут на перший план іде вже не вплив на прогнози, це антиангінальна терапія, за допомогою якої ми бачимо, що пацієнти з переносним інфарктом теж можуть мати стенокардію, тобто мати знижену фракцію і страждати на стенокардію. Так, і є пацієнти, які мають стенокардію, але не перенесли інфаркт міокарда, і обидві категорії можуть мати серцеву недостатність, особливо перша. Отже, стенокардія на перший план – якість життя, здатність пацієнта ходити, виконувати соціальні функції, бути активним. Значить, звернімося до алгоритму Європейського товариства кардіологів, який акцептований абсолютно і нашою асоціацією теж, тому що, дивіться, є такий алгоритм. На першу лінію, безумовною першою лінією є бета-адреноблокатори. Ну, звичайно, що вони є, тому що і в будь-якому випадку, чи є стенокардія, чи ні, вони будуть призначатися таким пацієнтам зі зниженою фракцією обов'язково. От, ну, і, власне, це оцінюється як перша лінія тенгінальної терапії, так? Але от, значить, якщо і давайте подивимося щодо доказів. Давайте подивимося, що ми зараз маємо. Ну, от зараз, який обрати бета-блокатор, тут жодних преференцій не зазначається, але якось немає мови в рекомендації про преференції, загалом бета-блокатор. Але зараз, якщо проаналізувати останні дані, то, наприклад, Американська асоціація кардіологів вже з 20-го року надає перевагу вазодилатуючим бета-блокаторам та більше мічної хвороби серця, тому що вони це краще мають метаболічні ефекти і вони мають знижують опір коронарних судин, тобто розширюють коронарні судини і покращують перфузію міокарда. І в цьому плані тут знов-таки небелець його антител-стимулюючою функцією, і саме за рахунок цього вазодилатація тут відбувається, він дуже-дуже-дуже виглядає привабливо, надзвичайно привабливо, тому що, бачите, є дозозалежний ефект зниження опору коронарних артерій, тобто розширення коронарних судин з відповідним покращенням перфузії серцевого м'яза. Більше того, ми знаємо класичні дані, що небіволо, ну, знов-таки, це класичний оригінальний, ці дослідження всі виконуються на оригінальному небілеті, на бівололі, на білеті, значить, то він покращує переносимість навантаження порівняно з іншим таким, значить, типовим селективним бета-блокатором, але без жодних додаткових властивостей, і він дуже добре, хотів би відмітити, що він знижує ризик і дуже потужно раптової смерті у пацієнтів старше 70 років, у цьому дослідженні сеньор, про яке вже говорив, от, серцевою недостатністю пацієнтів, і, значить, і раптова серцева смерть, ми знаємо, половина пацієнтів гине від раптового, власне, від арітмій фатальних шлунчкових, і тут він спрацював так ж само, приблизно, як і інші бета-блокатори, також працює так гарно, як інші бета-блокатори, власне, при у цього контингенту пацієнтів. Ну і давайте ще подивимося. Субаналіз дослідження сеньор з того ж самого дослідження,
тижні у осіб похилого віку, показало, що ішемічні події у вигляді комбінований показник інфаркт, знов таки ми говоримо сьогодні про СН ішемічного генезу, а це от така, обрали пацієнти, значить, ішемічної, саме з ішемічною хворобою в цьому дослідженні, тобто гострий інфаркт, перший чи повторний, нестабільна стенокардія або раптова смерть, от ОСН, ішемічна етіологія тут бралася для цього метааналізу в цьому дослідженні, і яку перевагу колосальну мав небіволол тут, на третину менше таки було випадків у цьому, значить, дослідженні, у цьому дослідженні. Далі, тепер ми звернімося далі, якщо бета-блокатори не дали нам бажаного ефекту, скажімо, належного ліквідування ознак стенокардії, от, і покращує толерантності до навантаження, то тут у нас наступна лінія, якщо у пацієнта з синусовритом це івабрадин з класом доказової рекомендованості 2А, да, тобто слід розглянути, і, звичайно, тут варто призначати, можна позбутися стенокардії в даній ситуації, але у тих двох випадках, коли або частота синусового ритму менше за 70, або пацієнт має не синусовий ритм, а фібриляцію передсердя, тут у нас інший алгоритм, тут три групи препаратів з рекомендованістю 2B, тобто можна розглянути, це на ваш розсуд. Значить, почнемо знизу, дивіться, це знизу, це, значить, два вазодилататори, дігідротеріадінових антагоністи, кальція, фелодипін, амлодипін, вони не покращують жодним чином прогноз серцевої нестазії, можуть спрацювати, але, як правило, у пацієнтів зі зниженою фракцією, ну, дуже рідко їх є змога, можливість призначити, тому що пацієнт вже отримує і бета-блокатор, і інгібітор, і АМР, і діуретики, як правило, тиск там високий, і тут ми можемо стикнутися з перспективою зниження тиску і деякої активізації симпатоадреналової системи. Це приблизно те ж саме стосується нікарандилу і нітрату. Ну і тут для обох препаратів ще актуальна така побічна дія, як головний біль, ми знаємо. Ну, тут не, але от найкраще переноситься, і це триметазідін вам дуже добре відомий, і ранолазін. Значить, це препарати метаболічної та цитопротекторної, такої, так, ну так, можна сказати, умовно дії, які впливають тільки на механізми енергоутворення і транспорту міокарда у самому міокарді, не впливаючи жодним чином ні на частоту серцевого скорочення, ні на артеріальний тиск. Далі, значить, і тут я хотів би звернути увагу саме на ранолазін. Чому? Цей препарат, от він дуже подібний, він також, як триметазідін, також само, він є так званим парціальним інгібітором жирних кислот, тобто він переключає на більш економний шлях, значить, енергоутворення, менше кисню потрібно, і антиішемічна дія доведена і там, але ранолазін чим ще він відрізняється? Тим, що він блокує натрієві канали, а це зумовлює його антиаритмічну дію і превентивну дію щодо аритмій, які можуть виникати у таких пацієнтів і обтяжувати, в тому числі спричиняти раптову смерть і обтяжувати перебіг, якщо говорити про фібриляцію передсердя. Дослідження, значить, таке метааналіз, останній метааналіз 22-го року ефективності ранолазіну щодо різних кінцевих точок пацієнтів зі стабільною стенокардією. Хочу сказати, що як підсумок, це ранолазіна, ми знаємо, що це єдине у нас торгова взагалі назва цього препарату, це Ранекса, ми знаємо, добре його вже, мабуть, всі призначали. У пацієнтів без серцевої недостатності, значить, він не впливав на, якщо говорити про таких пацієнтів без урахування серцевої недостатності, він не нейтральний ефект щодо серцево-судинних подій, не впливав на гемодинамічні показники, але зверніть увагу, він чітко покращував толерантність до навантаження і знижував ризик виникнення фібриляції передсердя на 25%. І це варто на це звернути увагу. Саме це відрізняє цей препарат. І ще одне дослідження Merlin Team. Ми починали внутрішньовенно цей препарат. Дуже цікаве дослідження, велике дослідження. Починали для такої ситуації велике дослідження. При гострому коронарному синдромі, без підйому сегмент СТ. Так? І потім переходили на таблетку 1000 двічі на добу, порівняно з плацебо, на додаток до стандарту
стандартного лікування. Ну, що отримали? Що отримали? Насамперед, тільки один слайд я вам покажу. Отримали зниження серцево-судинної смертності, зверніть увагу, на 13%. І раптової серцевої смерті, це саме до того, що я казав, на 34%. Ну і принагідно додам, що отримані достовірні покращення, зменшення первинної ризику досягнення первинної оцієї кінцевої точки, про яку говорю, і рецидиву ішемії документованої на 22%. Тобто, шановні колеги, ну от з третього ряду тут, власне, як остролазін, він вимальовується як такий препарат, який очевидно, якому, можливо, варто надавати перевагу. Шановні колеги, віримо в перемогу, слава Україні!